Ви на каналі «Вязання як хобі», мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, я тільки показую, що я зв'язала, що я вяжу, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним моїм виробом. Це жилетка. Але цю жилетку я вже досить активно ношу. Це можна побачити по ось складочках таких. Дуже нею довольна, тому вирішила поділитися. Зв'язала я цю жилетку ще напередодні війни. То вже рік я цю жилетку ношу. Є що про неї сказати. Ну, не про неї, а про пряжу. В'язала я жилетку в дві ниточки. Одна нитка – це Alize Baby Wool, колор 119, 50 грамів 175 метрів і склад 40% вовни, 40% акрила і 20% бамбук. Нитка досить тонка, спиці – рекомендують 2,5-4 міліметра. І тут рекомендації по уходу, звичайно, як завжди. І для підмота я додала свій улюблений підмохер від Alize. Ну, він улюблений у мене як підмот. Бо з цієї пряжі, чисто з цієї пряжі, я зв'язала декілька виробів і, ну, колючі. Жорстка нитка і колюча. А як підмот, мені дуже подобається. Вона дуже тоненька, дає легкий підпушок такий, і виріб виглядає благородніше. І тримає полотно, ну, класне. Для підмоту я використовую майже завжди, якщо він потрібен. Колор цього кідмохеру 52, 50 грамів, 500 метрів. Ну, думаю, що всім знайома ця нитка. Я підібрала колір. Колір дуже схожий, дуже подібний один на один. Так, ну і що ж, так як я вже ношу цю жилетку, то розкажу про неї більш детально. Я в'язала цю жилетку по колу. Починала в'язати її по колу, знизу, резинка. Резинка 6,5 сантиметрів. Набрала на спиці номер 4 200 петель. Прив'язала резинку 2 на 2 і в останньому ряду додала 40 петель. Стало 240 петель по колу, перейшла на спиці номер 4,5. Для цієї жилетки я довго думала, як її зв'язати. Мені потрібна була така жилетка, бо є у мене гольфіки, які дуже сильно мене обтягують. В моєму віці я вже таке в обтяжку такі речі не ношу, тому потрібна була жилетка. У мене її не було. Мені подружка подарувала, дякую їй, нитки Baby Wool і цілу упаковку, і я вирішила, що зв'яжу з них жилетку. Ну, звичайно, з додаванням кідмохеру, який у мене теж був. Бо ось бачите, ниточка, яка пухнаста, як тягнеться. Такий підпушок такий є, дуже гарний. Не дивлячись на те, що жилетка вже досить довго носиться. Підпушок є і нічого їй не робиться. Ніде не скачується, ні кашлатиться, нічого не робиться. І що ж, я шукала, хотіла не просто зв'язати жилетку, а якусь таку цікаву. Дуже багато жилеток я бачила в інтернеті,
просто зв'язане лицевою гладдю. Але там цікаві такі і звичайні форми, і незвичайні форми. Вони мають вигляд дуже класичний і такий і в пір, і в мір, як кажуть. На всі випадки життя. На всі випадки життя. Ну, мені гладдю не дуже хотілося, тому я знайшла в інтернеті ось таку цікаву косу. Схему я вставлю. Є такі коси, хто знає, на багату кількість петель, а мені велика кількість петель не підходила, я шукала щось таке вужче. І знайшла ось таку косу на 18 петлях. На 18 петлях. Вся жилетка зв'язана виворітною гладдю, і на виворітній гладді ми можемо бачити ось ці коси. З боків від кіс я пустила дві петлі платочної в'язки. Дві петельки з однієї сторони і дві петлі з іншої сторони. Дві петлі платочної в'язки, ну вона вийшла в мене тут як путанка і дуже-дуже непогано. Які ж розрахунки? Так, 240 у мене петель по колу. Разом з двома петлями бічними коса займає 22 петлі. Між косами 36 петель гладі. А з боків у мене вийшло. Так, шва немає. Ось ця відстань бічна 40 петель. Тут у мене розрахунок 40 петель. Кому треба? Дов'язавши до пройми, я закрила центральні 6 петель і почала вив'язувати окремо перед і спинку. Для спуску плеча я додавала 7 петель. Додала ось тут, на цій частині, 7 петель. Зробила скіз плеча. Скіз плеча. На плечі я залишила 46 петель і розверталася так три рази. Розділила всі петлі на 4 частини і розверталася три рази. 12, 12, 11 і 11 петель. З'єднала потім плечі гачком. От так. Так, далі. Як можна бачити, у мене дуже глибокий виріз. Дуже глибокий виріз горловини. Я так і задумувала. Ось до цієї частини я прив'язала попереду 41 у мене сантиметр. 41 сантиметр. І на горловину, на виріз горловини я залишила всі центральні петлі. 36 центральних петель. Закривала горловину 18 петель центральних і 3 рази по 3. А далі в'язала рівненько. По спині, до початку закриття горловини, я прив'язала 51 см. І так само закривала горловину 18 петель центральних, а потім 3 рази по 3. По колу набрала 132 петлі у мене вийшло. Прив'язала резинкою 2 на 2 на спицях номер 4. І закрила горловину звичайним закриттям по 2 разом петлі в ритмі резинки.
Тобто дві петлі закривала лицевими, дві петлі виворітними. І у мене вийшло, що ось ця косичка, вона з терця полотна. Вона, її не видно ні спереду, ні попереду, ні з лицевої частини. Її ми не бачимо і з виворітної сторони. Вона з торця. Набирала петлі з нижнього ряду одразу після кромочних. І немає ніде ніяких дірочок. Так. Ну, пройми обв'язала теж резинкою 2 на 2 і так само закрила в ритмі резинки звичайним закриттям. І ось ця косичка вийшла з торця полотна. Тобто закривала дві петлі лицевими, дві петлі разом виворітними. Що хочу сказати ще про цю косу. Хто навадиться в'язати цю косу, можу сказати, що вона в'яжеться не дуже просто. Так як у мене ці коси, їх не дві, а чотири, ще дві коси я пустила по спині, і в'язала по колу, то одночасно я в'язала 4 коси. І десь приблизно на ось цієї відстані від початку у мене вже закінчилося натхнення. Я дуже це добре пам'ятаю, бо дуже багато переплетінь, 4 коси одразу. І майже завжди треба користуватися ось такою додатковою спицею. Це дуже-дуже уповільнює в'язання, дуже сильно уповільнює в'язання. І на цьому етапі я вже хотіла все розпустити і вибрати щось простіше. Трішки у мене ця жилетка полежала, я відпочила і, ну, жалко мені. Стільки вже, думаю, наколупалися, наковирялися, думаю, треба вже добити її до кінця. І так я її і дов'язала до кінця. Ношу з превеликим задоволенням. Дуже задоволена. Дуже класна нитка. Так, а для чого я казала оці петлі, що 240, 4,5 спиця? Хто буде в'язати такого ж розміру? Розмір М. М, можливо, на L підійде. Ширина в пахвах всього полотна, щоб мали уяву, 51 сантиметр. Ширина всієї жилетки в пахвах 51 сантиметр. Що ще? Ця нитка, оцей бабівул, навіть з кідмохером Alize резинку не тримає. Не тримає. Що я зробила? Можливо, треба було в'язати на тонких спицях, на трійки, мабуть, треба було в'язати, тоді б резинка трималася. Я цього не знала, бо мала справу з бебівулом вперше, багато чула, але не робила нічого того. Тому я вирішила вставити ось таку ниточку спандекса. Вставила, дуже легко вставляється, вправила в голку, це я вже ховала цей спандекс, стягувала. Ношу цю жилетку вже рік. І нічого з цим спандексом, з цією ниточкою не робиться. Вона продається в звичайних бобинних катушечках. Зараз дістану.
Ось так. Вона продається ось в таких катушечках. Ця нитка. Дуже добре тримає полотно. Вона є біла, є чорна. Дуже добре тримає полотно. Нічого з цим низом, ми бачимо, не трапилося. Вона в якому стані була, в такому і залишилася. До того ж, якщо навіть і щось трапиться з цією резинкою, її можна легко замінити. Дуже легко протягується по полотну, навіть не гачком, а просто в голку товсту вставляєте і отак пройшлися швидко, просто ідеально. Можна її завжди замінити. Про нитки. Жилетка вийшла досить легка, така повітряна, вона не забита, вона тонка і до того ж дуже-дуже тепла. Дуже тепла. В порівнянні, наприклад, з моєю попередньою жилеткою. Зараз. Вибачте, в порівнянні ось з цією жилеткою, останньою, що я вязала, з Alize Lana Gold Classic, то ця жилетка, вона мені теж подобається, але вона має більш грубезний такий вигляд. Ось в одну зложу, ось так. Вона має більш такий грубезний вигляд. Сама нитка набагато товстіша, дуже тепла, ношу її теж з задоволенням. Нічого не можу сказати, але ця жилетка, вона більш такий має елегантний вигляд. Вона тонка, вона і тонка, і тепла, і така вона полотно, саме полотно, таке легке, такий, кажуть, начебто не стоїть дубом на тобі, а лягає такими хвильками. Ну, дуже добре, дуже добре. І ось як тобі треба, так вона і ляже на тобі. На відміну від цієї жилки, ось бачите, вже ось. Ну, от скільки я разів її вдягла, ось цю жилеточку, і вже ось вам Lana Gold Classic. А вдягла я її всього раза три, мабуть, дивіться. Ось, як? Ось так, да? Бачно. Раза три або чотири. І ось. Бачите? Не було ж нічого. Угу. Ось Lana Gold. Кашлатиця нитка. Хоча тепла, м'якенька. Тут горловину я закривала голкою. Горловина у мене не подвійна. Закрила голкою досить непогано, охайненько виглядає. Так. Тому ось ці ниточки можу порадити просто легко. Можна брати, змішувати і в'язати. Ось бічна сторона. Це не кашлаки, це потовщення нитки. Ніяких кашлаків ніде немає. Ношу вже... Це не кашлаки, це потовщення. Ношу, ну, вже рік. Рік ношу жилетку. Ну, майже ідеальний стан. З цих ниток, з Alize Baby Wool. А, скільки ж у мене розхід? Розхід, зараз скажу. Так,
Бебі-вул. Бебі-вул пішло 4,5 мотка, а кіт-мохеру 1,5 мотка. Кому знадобиться ця інформація, майте на увазі. 4,5 і 1,5. Ну, розхід невеликий. Невеликий для такої жилетки. Досить непогано. З цих ниток з бебівула я зв'язала собі в одну ниточку. У мене була ціла упаковка і ще нитки залишилися. Я зв'язала собі шапку на спицях номер 3. На спицях номер 3 напівпатентною резинкою. В'язала по колу, ось такий підворот. І що хочу сказати, шапка легка, не колеться. Ну, мені не колеться, не знаю, можливо, комусь ця пряжа, хтось каже, що вона трішки є колкість, мені не колеться. Легка, не жарка. На плюсову температуру від, наприклад, навіть в таку мінус один я її вдягаю, ношу, голова не потіє. Ну, просто ідеально. Ну, дуже. Це моя шапка на сьогоднішній день. Це моя улюблена шапка. Ось така маківка. Я хотіла маківку закрити ось так з боків, начебто трапеції, а тут рівно. І в'язала, пропустила той момент, коли треба було робити закриття. Тому почала закривати по колу. Зробила 2 кола закриття, не одразу, а через 3 ряда. Закрила один раз. Так, петлі. Потім 3 ряди прив'язала, закрила другий раз і думаю, а чого я не можу закрити рівненько зараз. Взяла, закрила рівно петлі, які залишилися. Здається, там чи 15, чи 16 петель у мене залишилися. Закрила їх гачком. Ось так рівненько. Бачите, як по колу закривала. Таке. І цей хвостик у мене. І ношу. І ношу. Прекрасно собі ношу. Якщо я так зробила, чого ж так не можна робити? Мабуть, можна. Якщо я зробила і ношу. І нормально вона має вигляд. Сюди мені ніхто не заглядає на голову. Вона досить непогано на голові сидить. Дуже непогано. В'язала ось цю нитку на спицях номер 3, і вона досить пружна. Досить пружна. І вона не розтягується. Я ношу її майже не кожен день, а вона не розтягнулася, нитка. Вона форму не втратила взагалі. То на тоненьких спицях цю ниточку в'язати можна легко. А на цю шапку у мене пішло 2 мотки. Тобто 100 грамів. І залишилося ще там шматочок невеличкий. Ось таке у мене сьогодні відео про нитки. Дуже непогані, хороші нитки. Можна брати, можна в'язати шапуньки ось такі дуже-дуже. Класно, ну мені дуже подобається. Просто от моя, це на сьогоднішній день, це моя улюблена шапка. Можна брати і змішувати з Alize Kid Mohairом. Буде тепленька річ, тепленька, тоненька, не кашлатиться нічого, все, ну просто, ну мені подобається. Тому можу порадити, хто хоче, беріть, в'яжіть,
Дякую всім за увагу. Щиро дякую всім підписникам. Щиро дякую всім за лайки, щиро дякую всім за коментарі. Дуже цікаво інколи читати коментарі. Я ось цю жилетку з листочками. Дуже цікаво, коли вийшло відео, а на початку відео я пам'ятаю, що я казала, що хто тільки не зв'язав ці листочки. Мабуть, тільки лінивий не зв'язав ці листочки. Думала, що я єдина, хто не зв'язав. А здається, почитавши коментарі, дівчата пишуть, я ще не в'язала ці листочки. Хтось пише, що тільки зразки в'яже, зразок зв'язав цих листочків. Тобто не одна я виявилася така. Ну, в'яжіть, листочки ці дуже-дуже легко в'яжуться. Дуже легко в'яжуться, кому хочеться, прекрасно. І мають вигляд дуже хороший, можна в'язати і на тонкіших нитках, мабуть, можна навіть ось ці дві змішати і зв'язати такими листочками, буде теж дуже-дуже класно. Ну що ж, дякую ще раз всім за увагу, за просмотри, за лайки, за коментарі. Щира-щира дяка всім. Бажаю всім нашої перемоги, скорішого настання миру. Бажаю всім натхнення, міцного-міцного здоров'я, терпіння. І в'яжіть задоволенням. Слава Україні! До побачення!